Продовжуємо випуск. У селі Матвіївка на Черкащині фельдшерка змушена лікувати пацієнтів майже на осліп. Ще 2 роки тому в єдиному медпункті через зламаний лічильник відімкнули електрику. До того ж, як з'ясували наші кореспонденти, між фельдшером та сільським головою точиться спір за саму будівлю пункту. Ну а заручниками ситуації, як зазвичай, стали місцеві жителі. Тему продовжить Станіслав Кухарчук. Наталя з дворічним синочком у місцевому ФАПі бувають чи не щодня. Фельдшер Валентина Іванівна – єдиний медик. На все село до найближчої лікарні – 8 кілометрів. Пацієнти намагаються приходити сюди із самого ранку. Адже у фельдшерському пункті вже 2 роки, як немає освітлення. Температура у дітей взагалі обично підскакує іменно під вечір і ночі. Світла немає і приходиться, тетя Валя нас прямо вдома у себе приймає, те, що робити. Електропостачання у ФАПі відімкнули начебто через несправний лічильник. За 2 роки його так ніхто і не намагався полагодити. Сам медзаклад підпорядковується районній лікарні, а от приміщення належить Дмитрівській сільській раді. Фельдшер запевняє, і там чиновники відмовчуються. Нічого не зробили ніхто, хоч ми і звертались неодноразово і в райдержадміністрацію, і в районну раду, і колективні листи писали, щоб нам вирішили питання. Щоправда, у сільській раді пропонували переїхати в нове приміщення. У місцевому клубі під ФАП навіть виділили цілий кабінет, щоправда, з комунальних благ там тільки світло. От, будь ласка, може не всі лампочки є, але вони всі може й не нужні. Але немає ані опалення, ані води. І хоча туди вже навіть частину медобладнання перевезли, та в Матвіївці вже ширяться чутки, що стару будівлю сільрада збирається продати. Останнім часом нерухомість тут облюбували піддачі містяни. Село стоїть на мальовничому березі Дніпра. Та сільський голова запевняє, продавати приміщення поки що ніхто не збирається. Але натякає, що сама фельдшер не проти його викупити. Каже, що відповідна заява від Валентини Гриненко в сільраді є. А відсутність води та опалення в новому медкабінеті не така вже й проблема. Так принесе відро води, нічого страшного. У магазині, коло магазина я навпроти, є в людей вода. У фельдшерки ж своя правда. Мовляв, старе приміщення вона і справді хоче викупити. А переїзд ФАПу в новий кабінет саботує сільський голова. Поки ж вони з'ясовують, хто має рацію, пацієнти фельдшерського пункту і далі лікуються в напівтемряві. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер». Черкаська область.